Друзі, вітаю! Мене звати Юрій Смирнов. Ви на YouTube-каналі Ліга.нет. І це наш традиційний формат «Клімкін пояснює», але в трошки нетрадиційній формі, так, оскільки пан Павло, він зараз навпроти мене віртуально. Пане Павло, я вас вітаю. Вітаю! Наступної суботи будемо в фізичних форматах, але зараз 21 століття. Мене звуть Павло Клімкін, я точно не діпфейк. І вітаю Юрій Смірнов, який також віртуально напротив мене, також не діпфейк. Ще за пару років подивимось, але поки що це точно ми. Так, з чим я ще точно хочу, щоб пан Павло привітав і мене, і глядачів ютуб-каналу Ліга.нет, це з тим, що ми скоро маємо перетнути позначку в 150 тисяч підписників. Нам залишилось буквально трошечки, тому, будь ласочка, зробіть все, щоб пан Павло привітав ютуб-канал Ліга.нет з цією цифрою вже, можливо, навіть наступного тижня подивимося. Це все залежить тільки від вас. Пане Павло, Вибачте, Юра, це якийсь неамбітний драйв. Давайте перетнемо там мільйон чи щось таке. Що таке 150 тисяч? Окей, у вас є тиждень, щоб ми зробили мільйон, тому, шановні глядачі, будь ласка, підписуйтесь дуже активно на YouTube-канал Ліга.нет. Ні, ми нікого не будемо штовхати. Це суто добровільна історія. Я взагалі великий фанат свободи. Просто то 150 тисяч – це якось неамбітно. Ну, але все одно, я підтримую ваш заклик незалежно. Дякую. Наша попередня розмова, якщо пам'ятаєте, була 21 червня в суботу зранку. Це важливо для хронології, оскільки ми тоді якраз обговорювали ключове питання, чи вдарить Дональд Трамп по Ірану. І ось 22 червня зранку ми прокинулися з новинами, що все ж таки американці вдарили по 3 ядерним об'єктам, в тому числі по Фордо, про який ми також говорили минулого разу. І я не знаю, чи можу це не буде, напевно, великим секретом, бо ми тоді зранку списалися, я вам написав повідомлення в один із месенджерів, що таки вдарили. І ви тоді написали, що дуже схоже на якісь домовленості, на договорняк. І мені цікаво, от вже пройшов майже тиждень, так, ми побачили і нібито якусь таку контрольовану ескалацію, да, що це було все контрольовану ескалацію, була якась навіть угода, і нібито все відкотилося назад. І от вже в сухому залишку, зараз аналізуючи, тоді ваше відчуття, чому ви тоді сказали, що, ну, тоді, пам'ятаю, ви казали, що скоріше, на питання, чи вдарить, що скоріше ні, ніж так, але все ж таки вдарили. Чому, на вашу думку, все ж таки Трамп вдарив? І от все ж таки, якщо аналізувати всю цю історію в сухому залишку, що би ви могли сказати? Я тільки б слово інше подобрав, Юра. Не контрольована, а менеджована ескалація. Оскільки не бачу поки що 100% контрольованості. І я, як, до речі, багато тих, хто слідкує за цим, насправді більше розраховував, що Трамп спробує дотиснути Іран. Тим більше, що частина кланів всередині іранського режиму хотіла розмовляти з американцями. Вони не хотіли залишати збагачення урану. Це для них була фундаментальна червона лінія. Вони хочуть залишатися пороговою країною в сенсі ядерної зброї. Тобто ані ядерної зброї, ані залишати надії, загрози і надбання в стислі терміни. От щось таке, як вони визначають пороговість. У американців була можливість, як на мене, може і не ідеальних умовах, але тим не менше дотиснути іранців. У них є важелі як публічні, так і непублічні. Як на мене, Трамп в результаті доволі складних міркувань всередині вирішив, що перше, йому потрібно зберігати баланс з Ізраїлем, щонайменше поки що, і з проізраїльськими фракціями всередині своїх прихильників, особливо з свого фан-клубу. Це дуже непроста історія. В одній з розмов Стів Вітхоф, який, як ви знаєте, є євреєм, почав говорити про можливість знаходження нового статус-кво з Хамасом. Його почали жорстко цькувати в соціальних мережах. Тобто це питання, воно вже не політичне, воно емоційне, щоб просто дати зрозуміти, наскільки глибоко йдуть емоції. По-друге, Трампу було дуже потрібно в сучасних реаліях показати хоча б назовні
те, що він називає силою. Там, от він любить казати мир через силу, peace through strength. Оця ідея для нього була дуже важлива, оскільки його почали тролити і не тільки в медіа стосовно слабкості його підходу. Третій момент, він напевно зрозумів, що швидко досягти результатів з іранцями без підняття ставок не вдасться, особливо стосовно його концепції, а його концепція батіг і пряник, точніше батаги і пряники. У нього ніколи нема одного батага і одного пряника, їх завжди має бути багато. Дати грошей і дати зменшення санкцій було недостатньо для того, щоб іранці відмовилися від збагачення. Тепер по ударах. Ну, очевидно, що були заздалегідь повідомлення про ці удари з двох сторін. Коли іранці відповідали про бази в Катарі, як ви знаєте, це було сказано взагалі публічно, там вивели і війська, і обладнання. Ну, фактично, це була така удар з попереджувальною реальністю. Це вже було в історії України, до речі, це відомо у Святослава, пам'ятаєте, як він казав? Іду до вас. Не знаю, чи це працює в інших ментальностях, але також іранці знали про удар, це очевидно. Вони вивезли не тільки збагачений уран, вони вивезли значну частину обладнання. Чи це дозволяє їм продовжувати ефективно зараз свою ядерну програму, поки що питання. Чи зруйнована ядерна програма? Більше серйозних фахівців кажуть, що ні, але їй завдано дуже значної шкоди. І ця значна шкода відтерміновує, ну, мінімум на пару років іранську програму. Але це також означає, що іранці, або краще сказати, окремі клани і угрупування всередині іранського режиму можуть взяти курс на створення обмеженої кількості ядерних зарядів в максимально швидкі терміни. Ізраїльська розвідка казала про можливість створення ядерної зброї ледве не протягом декількох місяців. І я вам як фізик скажу, і людина, яка там спілкувалася з багатьма, хто слідкує за ядерною програмою, що деякі експерти, вони, якщо і не повністю поділяють цю думку, але вважають, що вона щонайменше не позбавлена своєї логіки. Тобто місяць – це навряд, але декілька місяців – абсолютно реальна історія. Чи потрібно зараз тримати для американців і ізраїльтян напругу на режим? Так, він дуже послаблений, але точно не зруйнований. Подивіться на розвиток подій станом на вчора. Ми знову бачимо зіткнення між Хізбаллою і Іраном. Тобто, коли казали, що Хізбалла фактично позбавлена керівництва, позбавлена можливості до військових дій. Пам'ятаєте, ми з вами навіть це обговорювали. Я казав, що маю великий скепсис. Цей скепсис вчора і позавчора знайшов своє відображення в реальних подіях. Ми бачимо, як хусіти оперують достатньо ефективно. Ми також чуємо від багатьох, що Росія зараз незалежно від Ірану працює з хусітами. І це історія, яку відслідковують і розвідки, і експерти. Росія може надавати хусітам не тільки якісь поради, ну, в плані відомого інституту російських військових радників, а, наприклад, допомагати якимось чином наводити якісь ракети, або, наприклад, постачати якісь елементи цих ракет для складання. Розумієте, ця логіка, вона насправді непроста. Крім того, нам вже відомо, що коли Росія контролювала сирійський режим, там же приходили до Тартуса кораблі з російською зброєю, і значною мірою це йшло до Хізбалли. Дехто з моїх ізраїльських друзів каже, що 60-70% зброї насправді йшло до Хізбалли.
куди пішла ця зброя? Очевидно, що вона не зруйнована під час ізраїльських ударів повністю. Тому є дуже багато питань, в тому числі стосовно ролі Росії, стосовно того, яку стратегію зараз вибере Трамп. Я бачу стратегію обмежених ударів, серйозних ударів, але тим не менше обмежених ударів, з взаємним попередженням. Я не хочу казати от слово договорничок. Ну от міждусобойчик – це краще слово, Юра, і ви розумієте чому. Оскільки міжсобойчик – це все ж таки не те, що вони там домовились, оскільки договорничок між Штатами і Іраном – це серйозне звинувачення. А от міжсобойчик, я от явно його певні ознаки бачу. І насправді ситуація, яка є, може піти в дуже-дуже різні сторони. Те, що мені подобається, і те, що я чую від тих, кому я там довіряю, що значні частини іранського режиму, клани всередині, дуже боляче реагують на відсутність реальної допомоги Росії і розуміють, власне, якість Росії як партнера. Це не значить, що всі. Це ми також маємо чесно розуміти, але хтось реагує достатньо боляче і очікував на більше. Це також означає те, що я чую, що як ізраїльтяни, так і іранці значною мірою відмовились від того, що ми в лапках називаємо посередницькими зусиллями Росії. І пам'ятаєте, коли Трамп після дзвінка з Путіним каже, да хай Путін краще займається Росією, так от приблизно те саме, тільки, звичайно, іншими словами і іншими мовами, було сказано в інших столицях. І це, до речі, зменшує шанс на маневри Росії, оскільки одна з можливих опцій в майбутніх переговорах – це перевести частину обладнання і збагаченого урану, наприклад, на російську територію. Як іранці тепер можуть довіряти Росії – питання. Як взагалі Росія може довіряти в цій ситуації? Так, як американці можуть довіряти Росії? От для мене це послідовність знаків питання тут. Так що ситуація розвивається не обов'язково однозначно на мінус. До речі, зменшення ставок впливає на ціну нафти. На те, на що сподівалися, напевно, в Москві, поки що не відбулося. Відбувається просідання цін на нафту. І Трамп дуже жорстко зараз працює на те, щоб це вдалося на перспективу. Тому ми бачимо, насправді, такий непростий суп. Не знаю, як краще сказати, може це печення, але насправді поки що бачу суп. З різних компонентів і гравців, хтось гострий, хтось кислий, хтось там солодкого намагається додати, як у нас дехто в рецепти нашого культового розуміння наших страв про борщі і так далі, і так далі. Тобто історія дуже цікава. Насправді я бачу зараз більше, ніж 2 чи 3 сценарії. Я думаю, що можемо поговорити про ці сценарії в одній там з наших наступних розмов, оскільки на це потрібно присвятити окремі 30 хвилин. Да і, напевно, і 30 не вистачить. Але ситуація цікава і знову-таки неоднозначно негативна для нас станом на сьогодні. Крім того, я не бачу ані іранської зараз реальної допомоги в цих умовах Росії. Та й, власне, вони зараз виробляють там ці шахеди майже без іранської допомоги, хоча там компоненти якісь залишаються, але в цілому це російська історія. Що стосується ракет такої малої дальності, це ми подивимось. Були спекуляції, що іранці начебто могли їх постачати Росії. І, як ви бачите, ізраїльтяни вдарили тільки по ракетах середньої дальності. Так що дуже складна історія. Можуть бути сплески зараз, як військові, так і емоційні. Я думаю, що іранський режим зараз буде намагатися об'єднувати широкі верстви суспільства навколо себе. Там багато хто його не любить в Ірані, але американців
і особливо ізраїльтян також не любить, і тут потрібно вибирати, кого не любиш більше. Оскільки свій, кого не любиш більше, іноді все ж таки ближче до тіла і, головне, до душі. Від того, як будуть будуватися чи не будуватися зусилля Ізраїля і Штатів по прокачці перезавантаження іранського режиму, ми побачимо, що буде відбуватися. Ви ж бачите, що то в Штатах там Марко Рубіо виходить і кажуть, да ми не про режим, то Трамп починає говорити, так може і про режим, то знову каже, так ми не про режим, то знову, тобто, та прекрасна історія. А от в Ізраїлі вони доволі послідовно кажуть, що все ж таки потрібно фокусуватися на тому, що цей режим ніколи не буде якимось, з ким Ізраїль може жити. Так що ситуація точно не банальна, але точно не є однозначно негативною з точки зору наших інтересів. Середньострокових точно, то, що відбувається наступними тижнями, це, звичайно, є великий мінус, що увага повністю переключилася туди. В сенсі фокусу уваги, так, у нас є великий мінус. У всьому іншому, навіть по зброї, коли там Трамп каже, що Петріоти, їх же там потрібно і в Ізраїль постачати. Питання лише в тому, що в Ізраїлі ж Петріотів зараз немає. Там вся система ППО побудована на тому, що Петріоти вже застарілі. Так що цю розмову ми вже не купуємо. І продовжуємо розмовляти. Ну, ми не будемо заперечувати Трампу, оскільки це небезпечно. Ми будемо просто це лагідно казати. Якщо говорити про інтереси України, то, звичайно, подія, яку ми точно маємо обговорити, це саміт НАТО у Гаазі, який пройшов 24-25 червня. І нібито з одного боку дуже були різні, як ми так мовити, емоції щодо очікування щодо цього саміту. І мені цікаво ваша думка, чи пацієнт більше мертвий, ніж живий, чи навпаки, тому що з одного боку нібито домовилися про 5% від оборони. Ми вже говорили про те, що там не 5, там 3,5 і 1,5, там є розділення, це зрозуміло, але до 35-го року, але знову ж таки, це тільки декларація. Зрозуміло, що вона має бути імплементована на рівні окремих держав, а тут ми вже також минулого разу ви згадували про ту ж Іспанію, і є певний скепсис. Тому мені цікаво ваші емоції від того, що відбулося в Гаазі цього тижня, і, власне, в якому зараз стані НАТО, і чого нам, Україні, звичайно, я говорю, нам очікувати від цієї структури найближчим часом. Юра, я обов'язково скажу декілька речень про це, навіть дещо більше, ніж декілька, тим більше, що я встиг переговорити зі своїми друзями з натівських країн, але я кину камінь дещо в іншу сторону спочатку. Те, що взагалі залишилось поза нашими новинами. А ми ж з вами не тільки про новини, тому ми без камня ніяк не зможемо. Те, що вчора відбулося в Вашингтоні. Одна подія, на яку ми маємо подивитися не з точки зору змісту, а з точки зору можливих і дуже нетривіальних паралелей. Вчора в присутності Марка Рубіо два міністри закордонних справ, конголезький і руандійський, підписали домовленість про припинення бойових дій. Ну, вони кажуть, що про мир, звичайно, але до миру там достатньо далеко, але тим не менше про припинення бойових дій. Я, борони Боже, ніяк не проводжу паралелі між нами і там Центральною Африкою, але дуже-дуже раджу прочитати 3 абзаци тому, хто цікавиться зовнішньою політикою, про що, власне, ці домовленості. Для того, хто не дійде до читання 3 абзаців, я скажу 3 речення перед тим, як перейти до НАТО. І ви зрозумієте, чому. Там на всі дії прошиті терміни в 30 і 90 днів. Припинення бойових дій, виведення військ, створення зон делімітаризованих, власне, початок елементів економічної взаємодії і економічної інтеграції. Тобто вся логіка домовленості про 30 і 90 днів. Дуже просто.
А ще цікавіше, що американці отримують певний доступ до конголезьких ресурсів. Конголезькі ресурси одні з найсерйозніших в світі. Ну, наприклад, по кобальту, по вольфраму, вони там майже номер один в світі, але в Конго є майже все. Ну, дуже важко сказати, чого там немає з точки зору взагалі хімічних елементів, які присутні або не присутні. Нічого вам не нагадує логіка, коли є 30 днів, 90 днів, доступ до природних ресурсів і так далі, і так далі. Я тут поставлю 3 крапки і перейду до НАТО. Це доволі цікава історія, яку американці вважають, що вони можуть записати себе в актив. Я не розумію, чому Трамп ще там не похвалив себе, ну так, дуже медійно. Тобто він там похвалив, але не дуже медійно стосовно цієї історії. І я думаю, що він обов'язково це зробить. Ну, можливо, на вихідних краще говорити про Африку. А внутрішня політика американська – це в певною мірою своя забавна історія. Так що я би для тих, хто, власне, у нас будує різні сценарії про те, що будуть чи не будуть робити американці, я би уважно подивився на те, як структуровані домовленості, які американці спробували надягнути на африканців. Знову-таки, без проведення жодних паралелей. Але люди там одні і ті ж, які так або інакше займаються і говорять про це. І це означає, що певна частина ментальності може бути перенесена і на нас. Все, пока Африка, тепер Вибачте, переходимо... якщо підсумувати, пане Павло, звичайно, це буде трошки грубо, але чи можемо сказати, що Трамп і американці тренуються на Африці? Ну, я маю на увазі, знову ж таки, паралель тут... Ні, ну так далеко ми, Юра, не підемо. Та ми ж з вами не... все ж таки не просто політкоректні, а люди з цінностями, як ми сподіваємось. Але якщо серйозно, то логіка того, як структуровані домовленості там, багато в чому нагадує підходи американців до розмов з нами і з Кремлем. Оці 30-90, що важливо, що не важливо, доступ до ресурсів, виведення військ, демілітаризовані зони, але також, можливо, відновлення економічної співпраці. Це насправді модель, яку вони будуть намагатися надягати на голову всім. Іранська історія дещо інша, там великі ставки. Та й насправді про це потрібно говорити окремо. Але от африканська історія, коли я там почав чуть-чуть її копати, як на мене, люди, які, власне, приймають рішення, не ті, які, власне, вели переговори, а ті, які приймають рішення, можуть застосовувати ту ж ментальність і до нас. Дуже раджу всім почитати, що домовлено і що не домовлено. І як, власне, буде тепер здійснюватися реалізація цих домовленостей. Тобто Трамп же каже, що він там хоче припинити всі війни. І, власне, Нобелівську премію все одно хочеться отримати. Ну, я навіть не проти. Якщо є за що. Та і промова Трампа в Осло теж подивимося, буде цікаво. Війде в історію, як і все інше. По НАТО. У мене не залишилося після смаку оптимізму. Буду дуже відвертий. Але і не залишилось сплеску песимізму. Тобто, як в тому анекдоті, реалізм переміг. Саміт не закінчився якимось емоційними сплесками. Трампу саміт сподобався. Прийнято рішення, яке я не знаю, як буде виконуватись. От чесно, не знаю. Як на мене, це тотальна загадка про 5%. 5% – це маніпулятивна бухгалтерія для мене. Там вона поділена на 3,5% безпосередні витрати на оборону і на 1,5%. Але в 1,5% входить як критична інфраструктура, так і дрони. Я уж не знаю, там, чому дрони і критична інфраструктура разом. Тобто бардак тотальний в сенсі мислення, але НАТО над ним працює. Це не означає, що в НАТО нема розумних людей, які це прекрасно бачать.
Трамп отримав політичну перемогу і важливу для нього станом на сьогодні. Я також бачу дуже і дуже важливий драйв і дуже важливу динаміку в сенсі того, що європейці будуть будувати зараз свої власні спроможності. Я якраз дивився різні цікаві дослідження, скільки європейцям потрібно, щоб замінити американські спроможності в Європі. Ну от цифра Інституту стратегічних досліджень, який в Лондоні, 1 трильйон. Ну, звичайно, не за рік, я нікого не лякаю. Але умовно там за плюс-мінус 10 років. 1 трильйон все одно виглядає, погодьтеся, доволі амбітно. Крім того, потрібно зрозуміти, що вони роблять з озброєннями, що вони роблять зі своїми арміями, і як вони, власне, це пояснюють європейським громадянам. І от тут у мене найбільший скепсис. Поки що частина політичного істеблішменту, військові і інше зрозуміли, що майбутнє не визначене і потрібно себе захищати. А от люди не зрозуміли від слова геть зовсім. Я бачу різні опитування. От одне з цікавих опитувань буквально пару днів робилося в Німеччині. Воно таке більш оптимістичне, ніж те, що я бачив до цього, в плані того, скільки німців і яких готові захищати свою батьківщину в разі нападу. Але все одно це не те, що ми б хотіли бачити. Я думаю, що європейський вимір НАТО буде існувати, нікуди він не подінеться. Зверніть увагу також, що за декілька днів до початку натівського саміту всі азійські лідери з нього з'їхали. За моїми даними, станом на п'ятницю новий президент Кореї ще збирався їхати. Японці збиралися їхати плюс-мінус ну, там, 1,5 тижні тому. Тобто акуратно зняли можливість непростого спілкування з Трампом, оскільки у них там теж не просто з витратами оборонними, хоча вони йдуть дуже швидко вперед, але одночасно зняли цей подразник для Китаю, що НАТО розповсюджується на Азію. Це, до речі, і для нас хороша історія, оскільки китайці проти нашого вступу в НАТО, не тому, що їм не подобаємося ми в НАТО, а тому, що їм не подобається, що нас будуть використовувати на азійсько-тихоокеанському просторі. І ця історія також може глобально вплинути на наше насправді сприйняття. Я також бачу, що американці будуть менше платити в бюджет НАТО. Це не шалені гроші, але це приблизно 3,5 мільярда доларів. Але ці гроші також потрібно буде зібрати всередині Європи. І це буде непросте, насправді, питання політичне, не стільки фінансове. Європейцям потрібно буде підготувати дуже багато фахівців, військових, які здатні виконувати керівну роль на європейському просторі. Думаю, що це насправді вони зроблять. Те, що мені подобається, і те, що дуже пройшло по наших медіа, як ви знаєте, що постачання зброї нам можна зараховувати до цієї натівської бухгалтерії, і це насправді супер. Ви бачите, що Путін намагається бити на виробництво на території України. Зараз можна просто їх розміщувати десь в ЄС і потім завозити. Ця історія не заміняє все одно створення розподіленого виробництва, захищеного в Україні. Це нам критично потрібно, але на певних етапах здатна перекрити оці важливі місточки, але також здатна генерувати додаткові потоки фінансові для того, щоб підтримати наш ВПК, причому в режимі реального часу. І таке розуміння, наскільки я відчуваю, також серед багатьох партнерів є. Чи зможуть такі країни, як Іспанія і Італія, досягти 3,5 там в 2032 чи 2035 році? Моя відповідь скоріше ні, ніж так, якщо не відбудеться ніякої кризи. Що це буде означати для НАТО? Ну, вони сподіваються пересидіти Трампа.
Але пересидити Трампа – це така невдячна історія. Багато хто вже сподівався багато років тому. І вийшло дуже-дуже погано. Тобто цей саміт в сенсі внутрішньої мобілізації НАТО був непоганий. Він пройшов більш-менш окей, хтось там видихнув, і це теж насправді добре. Що стосується формулювання в заключному документі, і він доволі такий простий і навіть читабельний. Мати читабельний натівський документ – це вже досягнення. Там нема майже нічого, щоб ми хотіли побачити, але це не те, що нам з вами подобається, але те, що добре. Оскільки будь-яка така формулювання, яка була б простіша і слабкіша за попередню, вважалася б перемогою Кремля. Те, що тут діє принцип або так, як раніше, або нічого, я завжди підтримував його двома руками. І я не завжди вважаю, що принцип стратегічної невизначеності працює, оскільки європейці його часто використовують, щоб просто залишити можливість не приймати будь-яких рішень, а при цьому робити якесь розумне обличчя. З цим у них завжди дуже добре. Але в цьому випадку я це дуже підтримую, оскільки зробити такий самий абзац по Україні було б неможливо, а зробити слабкіше – це був би дуже поганий сигнал. Так що ніякого оптимізму стосовно НАТО у мене немає. Але і якогось сплеску песимізму або казати, що саміт для нас закінчився погано, теж немає. Що мені подобається в не всіх, але багатьох європейських країнах, вони почали реально думати про майбутнє і боятися. А страх – це важлива емоція, яка рухає ваші думки в більш амбітному напрямку, в тому числі стосовно України. Подивимося, як це буде розвиватися далі. І у мене насправді з розмов з американцями, з якими я там підтримую контакти, песимізма такого явного відносно позиції американської адміністрації немає. То я вважаю, що у них є свій прогрес мислення, в тому числі серед такого фан-клубу Трампа. От мага-мага. Там теж поступово розуміють, що вдаваний консерватизм там російського режиму – це не той консерватизм, який вони, власне, відстоюють і намагаються просувати. Таке розуміння поступово заходить. Та повільно, але також поступово заходить. Так що в цілому, насправді, не така вже і погана історія навколо саміту НАТО. Так що рвати волосся там в екстазі песимістично ми не будемо, робити посмішки, що нам пощастило і ми там проїхали ситуацію, теж не будемо. Але реалістична моя оцінка, ми цей саміт пройшли без катастрофічних втрат для України. І це насправді дуже добре. Ну і, власне, увага до Трампа, іноді навіть улещення. Ну, але чому би і ні? Власне, якщо воно станом на сьогодні працює. Я знаю там зі своїх джерел, що саміт Трампу, в принципі, зайшов. Ну, якщо зайшов, ну окей. Якщо говорити категоріями там, песимізм, оптимізм, зайшов, не зайшов, то також мені цікава ваша думка щодо саміту Євроради, тому що з одного боку нічого такого супер неочікуваного для нас там не відбулося, але з іншого боку ми бачимо знову ж таки цю Угорщину, яка продовжує блокувати. Орбан з результатами псевдореферендуму носиться і каже, що він тепер має моральне право блокувати вступ України в ЄС. І в мене враження, що і Урсула, і взагалі все керівництво Європейського
Європейського Союзу зайняло позицію, що нам просто треба дочекатися 26-го року, коли у Орбана будуть вибори, і, можливо, він вже не буде при владі, і тоді ми будемо вже з Україною там ці самі кластери якось більш предметно займатися. От які у вас відчуття після того, як відбувся цей саміт Євроради? Тут взагалі, до речі, окремо можу додати, якщо ви захочете це прокоментувати, бо мені здається, теж ця історія пройшла не дуже поміченою в наших медіа. Це про те, що Урсула висловила ідею, що треба знайти альтернативу Світовій організації торгівлі. Так, вона, зокрема, сказала, що ЄС може об'єднатися з очолюваним Азією всеосяжною угодою про трансокеанське партнерство, куди зараз, наскільки я розумію, входить також і Велика Британія, і що, власне, це може сформувати нову світову торговельну ініціативу. Це зрозуміло, що це два окремих питання щодо того, що відбулося в саміті Євроради. Це політична історія, але все ж таки те, що ми говорили про те, що Європа намагається себе зараз знайти, і тому очевидно, що про ті трильйони, які казали, да, тобто якщо Європа себе не знайде економічно, то відповідно і політично також будуть питання. Я почну з останнього. Мені не подобається механізм СОТ. Це не значить, що я закликаю його зруйнувати сьогодні до кінця дня. Оскільки в рамках СОТ існують механізми врегулювання суперечок, іноді вони навіть працюють, іноді не працюють. Сама логіка СОТ, вона, як на мене, викривлена. Вона йде з переговорів, які велися різними країнами в різні історичні умови, в різні умови економічні. Вони нагромаджуються один на одного, створюючи якесь викривлене, от як там оптика викривлена, так і СОТ на сьогодні. Тим не менше, в рамках СОТ укладається багато там цікавих і навіть корисних багатосторонніх домовленостей. Це не означає, що їх можна просто викинути і сказати, ну все, до побачення, там, все йде в кошик. Тому ідея фрагментації СОТ, вона давно лунає. Власне, Трамп нею дуже активно займається останні 2 місяці з цими тарифами. Він вже СОТ розшматував, знову зібрав і знову розшматував. І я йому, до речі, хоча я і вважаю накладення тарифів на всіх одночасно певною мірою странним і абсолютно незрозумілим, але сама логіка вирівняти це, вона має право на існування. Тобто в Брюсселі зрозуміли, що механізми СОТ не працюють так, як мали б працювати. ЄС це відстоював багато років і тепер в'їхав в стінку. Ну, якщо ти в'їхав в стінку, потрібно обтікати і розуміти, що далі. І це одна з пропозицій, абсолютно розумна у Урсули. Це не значить, що це єдина пропозиція. Якщо ви бачите, нещодавно ЄС після майже 30 років переговорів досяг домовленості про зону вільної торгівлі з Меркосур, з багатьма латиноамериканськими країнами. Тобто логіка може бути така, а давайте досягнемо зон вільної торгівлі, де працюють більш-менш передбачувані правила з великими іншими торговельними блоками, і будемо працювати в цій логіці. Ця логіка така доволі кепська, оскільки це логіка таких обмежених фортець, які торгують один з одним. Ну, як таке в середньовіччі, нове середньовіччя. Це не мій термін, але тим не менше щось таке на кшталт. Повертаючись до ЄСівського саміту, Орбан хоче взагалі зробити нас тему, що він начебто відбивається від війни і береже і себе, і Європейський Союз від нас, від наших фермерів, ключовою передвиборчою темою. Я думаю, що він її буде розганяти протягом року. Він, я думаю, також підозрює нас в такій глобальній конспірології проти нього з іншими європейцями, так, щоб його зачистити на наступних виборах і привести до влади Пітера Мадіра, який є доволі відомим зараз і харизматичним політиком, який однозначно належить до спільноти християнських демократів, але в якомусь сенсі тисне на Орбана ну, там справа фактично, не зліва, а справа. І це така нова і забавна ситуація в угорській політиці.
І я думаю, що все, що відбувається зараз в нашому діалозі з угорцями, людьми навколо Орбана сприймається саме з точки зору, що ми хочемо разом з іншими європейцями зачистити Орбана. Тобто переконати його в іншому буде дуже складно. Він також все, що відбувається навколо Закарпаття, я думаю, що розглядає з цієї точки зору. От ці всі шпіонські історії і так далі, і так далі, і так далі. І думаю, от же ж хочуть мене там на основі якихось домовленостей якось висмукнути з моєї за заздалегідь заслуженої позиції прем'єра. І тільки я тут рулю Угорщиною і хочу, щоб Угорщина залишалася країною в цьому підступному Європейському Союзі. Я думаю, що в ЄС в такій ситуації, коли кожен має захищати свою країну, але також зрозуміти, що таке бути європейцем. Як і ми, власне, маємо зрозуміти під час нашого вступу до ЄС, що таке бути європейцями. На емоційному рівні ми це зрозуміли, але на рівні функціонування Європейського Союзу це ще попереду нас. Тому досягнути якихось результатів сьогодні проривних з сьогоднішньою адміністрацією в Будапешті буде дуже важко. Це не означає, що з ними не потрібно підтримувати контакт, обговорювати різні питання. Тим більше, що все одно ми маємо влаштувати всю логіку навколо нашої угорської громади. І я саме це підкреслюю, саме нашої угорської громади, а не там громади Орбана, оскільки ми маємо про неї турбуватися. Ви бачите, як угорці воюють, як угорці роблять свій внесок в наш спротив проти російської агресії. І це дуже важлива історія, яка має війти в майбутнього ДНК європейської України. От я абсолютно в це вірю, і ми маємо це побудувати, побудувавши свій дуже чесний, але від щирого серця діалог з нашими угорцями. І не давати Орбану керувати і накласти лапи на цей діалог, кажучи, що це повністю наша справа, а от там якийсь підступний уряд в Києві і підступні українці намагаються якось тиснути на угорців. Навпаки. От з точністю до навпаки. Тому, якщо хочете мою думку, ніяких проривних рішень до виборів ми не досягнемо. Чи це погано? В якомусь сенсі погано, але це не означає, що ми нічого не будемо робити в плані вступу до ЄС. Багато речей можемо робити в реальному часі. Було б крутіше, звичайно, відкрити декілька глав. Не відкриємо ні катастрофа, але з іншого боку, багатьом зрозуміло, яку роль на сьогодні грає Орбан. Я, наприклад, не виключаю, що з ним ще вдасться домовитись. Орбан такий політик, який знає, що і як робити. І коли він відчує, що щось таке смажене, з якихось флангів, він швидко піде на контакти, в тому числі і на непублічні контакти, які, як я розумію, відбуваються і зараз. Тому я від цього ніякої трагедії не роблю. Ми маємо просуватися далі. Я абсолютно впевнений, як людина, там, як українець, як європеєць, що наш шлях до Європейського Союзу. І ми маємо отримати там не тільки відчуття солідарності, а й відчуття належності до європейського простору, що Путін нам буде заперечувати, та й, власне, вся ця реальність. А Орбан – це людина, яка може стрибати в різні сторони. Він досвідчений політик. Знову-таки, не виключаю, що десь ми з ним домовимося. Навіть якщо не домовимося, то працюємо за своїм планом, але точно не за планом Орбана. І не сваримось з ним. Я думаю, що потрібно говорити з Орбаном з позиції спокійної такої сили. Ну, от як іноді з поляками, чого нам не вистачає. Ми перестрибуємо на емоції, починаємо там
якось там дріб'язково щось казати. Не надо, ми ж насправді достатньо круті, щоб спокійно, зі спокійною емоцією з ними розмовляти. Ну, я ж не порівнюю поляків і угорців, не дай Боже, але з угорцями є про що порозмовляти, і їх відносини з нами, їх стратегічний інтерес. Я думаю, що Орбан особисто це розуміє. Пам'ятаю, раніше Орбан лякав угорців Соросом. Да? От Сорос був таким так званим бугіменом, тобто фольклорним персонажем, яких лякали неслухняних дітей. То зараз замість Сороса тільки Україна. Тобто є оцей образ, яким треба якось консолідувати свого виборця. Ну, це так, в якості репризи. Пане Павло, я вам дякую за ваші пояснення. Я впевнений, що про ту ж саму економіку Європи і всі торгівельні війни ми будемо ще говорити, оскільки там, якщо не помиляюсь, у Трампа він поставив Євросоюзу дедлайн до 9 липня, да, вийти з якоюсь угодою. І, власне, тому всі ці рухи і заяви Урсули і Мерц, який також підтримав цю ініціативу, вони пов'язані. Будемо за цим слідкувати. Тем багато, могли б ще продовжувати, але, на жаль, у нас трошки час лімітований. І я вам дякую за ці пояснення. Будемо за всім слідкувати. І, як вже пан Павло анонсував, наступного тижня вже фізично в студії ми спокійно з запашною кавою будемо обговорювати інші, скажімо так, події, якими нас буде намагатися лякати вже не Орбан, а світ в цілому. І будемо в цьому розбиратися. Так що вам дякую за пояснення. Дякую, Юра, був радий говорити. Всім привіт. Не будемо нікого тортурувати довгими розмовами. Але зараз тиждень за тижнем дуже цікаво, насправді, відбувається все в світі. Так що темп втрачати теж не будемо. До наступного тижня. Всім ще раз привіт.